Бачу мету, не бачу перепон. Так працюватиме бізнес майбутнього, вірять обласні чиновники. І обіцяють скасувати усі зайві бюрократичні перешкоди на шляху підприємців. Знизити адміністративні бар'єри для бізнесу, забезпечити перехід до фінансової самостійності регіону, забезпечити розвиток інфраструктури як складової зростання економіки, створити умови для технологічного оновлення економіки та активізації інноваційної діяльності, забезпечення належного соціального захисту населення і підвищення якості і доступності соціальних послуг. Втілювати теорію в життя допомагатиме обласний комітет з економічних реформ. Туди, окрім чиновників, узяли науковців-теоретиків і бізнесменів-практиків. Від них чекають конкретних пропозицій у Києві, в комітеті національному. Втім, саме через конкретику у бізнесу і влади дискусія. Ми плануємо, да, наперед. То ми зразу чітко обозначаємо глобальні задачі. Ні, це на конкретному взятому, на заводі, да, це можна сьогодні порахувати і так далі. Я думаю, завод нічим не відповідається. Да, сложно. Значить, ми врахували ваші проблеми, Буран Федорович, будь ласка. Буде і конкретика, обіцяє голова облдержадміністрації. Для цього комітети заснували. І гроші на Рівненщині теж будуть. Для них створять сприятливі умови. Вже менше тої політичної грізні. Інвестор бачить вже вертикаль влади і стабільність. І також є така серед бізнесменів фраза, да? Гроші люблять що? Тишину. Порушуватиме тишу тільки робота комітету. Його голос почують у Києві, вірять чиновники. І в державній програмі економічних реформ врахують місцеві інтереси і проблеми. Світлана Сирота, Володимир Захаров, новини Рівного.